Зараз ми знаходимося на вулиці Руській. За моєю спиною постійно рухається транспорт. Вулиця перенасичена транспортом, однак це не зупиняє тернополян, які переходять дорогу в незазначеному місці і наражають на небезпеку не тільки себе, а й тих, хто знаходиться за кермом автомобіля. Поцікавимося, чи знають вони правила дорожнього руху. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, а чому ви переходите дорогу на незазначеному місці? Бо спішимо дуже. Пані, та що ви хочете у нас, щоб переходити? Бо... Скажіть, будь ласка, я не маю часу. Чому порушуєте правила дорожнього руху? Бо я спішу на автобус. Так, а це виправдовує те, що наражаєте на небезпеку своє життя і ще й для водіїв створюєте проблеми. Та не було машин. А яке це має значення? Та якби були машини, я би не йшов. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, а ви знаєте, що тут, бачите, що тут немає переходу і ви переходите дорогу? От що вас змушує? Я не подумала просто. Я знаю, що це неправильно і більше так не буду робити. Не реагують пішоходи навіть на присутність поліцейських. У відповідь на зауваження виправдовуються. Патрульна поліція, Тернопіль, рядовий Мельничук. Не вольно, я штурмую. Та я не порушую, я переходжу. А це не обов'язково. Але я дивлюся на транспорт. Неважливо, чи ви дивитесь? Ну, порушник, винуват. Я проручу. Ну що, патрульна поліція, Тернополя. Вам не страшно таке переходити дорогу? Та думаю, що ще перейду. Ну то передвіться, світлофор за 10 метрів. Ну і 10 метрів, і щоб я вже годна так ходити. Щоб тебе годна ходити. Ну ти не гоня, дивіться, який тут рух. Я розумію, що, але ви мене розумієте, що я вже не годна так ходити, щоб ходити аж по світлофорах. Я стараюся завжди переходити через пішохідний, просто тільки що перебіг, мені аж стало весело, цікаво, що наша поліція нарешті почала штрафувати людей за те, що переходять не в положеному місці. Цікавість обійшлася тернополянину у 51 гривню. Я бачу, так. На перетині вулиці Руської та бульвару Шевченка люди масово переходять вулицю на червоний сигнал світлофора. Поліція Тернополя, рядовий Мельничук. Поясніть, будь ласка, чому ви переходите на червоне світло? Ми просто дуже спішимо. Не помітила. Переходять переважно більшості порушуючі. Вони на нас навіть уваги не звертають. Таке враження, що ми просто відсутні. І от переходила жінка з двома малолітніми дітьми. Бачите, вона не звертає на нас уваги. Чому вона це робить? Просто так їй вигідно. Перший раз ми робимо зауваження. За порушення штраф 51 гривня. Дуже багато збивають пішоходів. Чи на пішохідних переходах, тому що вони наушники вдівають і вони не реагують ні на водіїв, тому що вважається, що водій зобов'язаний зупинитися. Ну, бувають різні технічні справності в автомобілі. Розумієте, не встигає. А вони просто йдуть і думають, що машина зупиняється сама. Таке не буває. Це ж машина, так. Це безпека особисто кожного пішохода. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини.